нашого ефіру долучається Олександр Рубан, продюсер, теж такий натхненник того, що ви бачите на своїх екранах, на діджитал-платформах, продюсер філії Миколаївського телеканалу «Суспільне мовлення». Доброго ранку, Олександре! Доброго ранку! Напевно, розпочну з привітання нашим глядачам. В принципі, я нова людина у Миколаїві та в Миколаївській області. І хотілося б розповісти саме, чому ми сьогодні тут і наскільки це важливо для нас, як для суспільного мовлення України, які працюють, звісно. Можна я тебе переб'ю? Я для тих, хто не знає, Олександр Рубан, продюсер, який приїхав з міста Житомир, вже місяць живе в нашому місті Миколаєві і разом з такою ідеєю сьогодні тут знаходиться на фестивалі. Все, даю тобі слово. Ну, в чому основна ціль? Взагалі, якщо брати багато засобів масової інформації, зокрема телеканалів по всій Україні і регіональних, у них дуже мало можливостей прямого ефіру. Хочеться показати саме Миколаєву та області, що у нас є така можливість, що ми готові і будемо працювати заради нашого глядача як суспільний мовник. Щодо самого фестивалю, то основна моя думка і основна ціль, що фестиваль потрібно підтримувати, тому що він молодий. Тому саме ми і є медіа-партнерами і бажаємо розвитку громадам в першу чергу. І так само Миколаївській області, яку потрібно позиціонувати і показувати. І, на мою думку, цей фестиваль є одним із символів саме області наразі. Або може їм стати як імідж. Ну, це символічно, що Олександр розпочинає свою роботу з такого масштабного фестивалю, щоб глядачі розуміли, дійсно, давай відкриємо закулісся, як ми це готуємо, як вони зараз нас можуть бачити. Ми знаходимося посеред поля, бачимо сіно, але нас можуть бачити практично на всіх платформах і на телебаченні. Розкрий закулісся, будь ласка. Закулісся – це підготовка, яка тривала, напевно, весь час впродовж місяця, коли я тут, і це підготовка в першу чергу всієї команди філії Суспільного саме в Миколаєві. Це платформа радіо, це платформа діджитал, тобто Фейсбук, соцмережі, інтернет, так само це телебачення. Насправді у Суспільного є дуже крута можливість поєднувати як інтернет, Фейсбук, Телеграм, Інстаграм і так далі, так само радіо і телебачення. І прямий ефір – це досить таки круто. Щодо підготовки, я дуже вдячний. Що насправді найскладніше було в підготовці? Найскладніше? Цікаве запитання. Мені здається, складнощів тих не було, тому що в мене крута команда.